Чому у водоймах Одещини зникає риба і як відновити її популяцію? Про критичний стан системи ОЗЕР у дельті Дунаю говорили на міжвідомчій нараді. Більше розкажуть мої колеги. Розведенням та виловом риби у Придунайських озерах вже багато років займаються спеціальні товарні рибні господарства. Власне, до них у жителів півдня Одещини основні претензії. Підприємства, мовляв, мають зариблювати водойми, але роблять це лише на папері. До того ж, по-варварськи виловлюють майже всю рибу. Якщо раніше тут у нас 18 видів риби було, то зараз один вид. Нічого не робиться для того, щоб риба увеличить поголов'я риби. Все направлено на те, щоб її доставати і доставати. Діяльність рибних господарств стала темою наради у селі Приозерне. Там зібралися місцеві керівники, а також представники контролерів та силових відомств. На адресу останніх лунало багато критики. Мовляв, саме правоохоронці та інспектори покривають проблемні підприємства. Присутні пропонували ліквідувати їх, а водойми здати в оренду на конкурсній основі. Сегодня мы, вот здесь сидят все сельские волны, местные органы власти, ничего не имеем от СТРХ. Ни денег в бюджет, ни рыбы и нарушение экологической обстановки. Мы превращаем наши озера в болото. Пока мы не соберемся хотя бы по 2-3 человека из каждого села и создадим вот структуру какую-то, просто надо создать условия. Нараду вів перший заступник голови Одеської облради, представник опозиційної платформи «За життя» Вадим Шкарівський. Він зазначив, юристи облради проаналізують правові підстави для таких пропозицій і запропонував зустрітися знову. Через місяць ми проведемо ще раз моніторинг, що змінилось. Убрались ли сети, убрались ли ці лодки, які там недоторкані, скажімо так. Якщо після цього моніторингу я буду розуміти, що нічого не змінилось, тоді вже з цими структурами ми розмовляти не будемо. Ми будемо розмовляти з структурами, які знаходяться над ними, з їх руководителями. Ми намагаємося хоча б в рамках своїх повноважень обласного совету навести хоча б якийсь приблизно порядок, щоб можна було... Саме головне – не потеряти ці озера і залишити ці водойми для наших дітей, для наших внуків на майбутнє, зберігати для нашої країни. На найближчій сесії облради розглядатимуть ще одну болісну проблему – порушення водообміну між річкою Дунай та озерами. Андрій Кравець, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.